Так організований робочий процес в міській раді. Через заборону на використання кондиціонерів, каже Анна, вимушені шукати різні способи, аби захиститися від спеки. Відчиняємо вікна, щоб був якийсь протяг, обов'язково у кожного є водичка, намагаємось якомога легше вдягатися. Ну і коли геть стає погано, то трошки виходимо в коридор, пройтися. Ну, вулицю немає сенсу виходити, бо там теж дуже гаряче. За словами керуючого справами виконавчого комітету міської ради Андрія Волкова, обмеження діють в будівлях держустанов та державних підприємств. За виключенням місць таких як ЦНАП, у дошкільних закладах, у лікарнях, а також там, де ми приймаємо безпосередньо відвідуючих громадян нашого міста, балансоутримувачі будівель слідкують за тим, щоб працівники не використовували кондиціонери. В разі, якщо такі випадки були виявлені, то такі працівники спочатку попереджаються, а в наступному до них застосовуються відповідно передбачені трудовим законодавством дисциплінарні стягнення. За словами Волкова, варіанти покарань – догана, зменшення премії або звільнення. Поки ж порушників тільки попереджали. Юрист Андрій Саченко каже, розпорядження Кабміну відповідає вимогам законодавства. Будь-які обмеження не передбачені законодавством для приватних осіб, поза як це їх є приватна власність. Що стосується обмеження використання кондиціонерів та інших засобів органами державної влади, то такі обмеження є правомірними, оскільки володільцями вказаних кондиціонерів і техніки є органи влади, відповідно, вони можуть встановлювати відповідні обмеження щодо користування вказаною технікою. Нині температура в Миколаєві сягає плюс 40 градусів Цельсія, говорить провідна синоптикиня Миколаївського обласного центру гідрометеорології Аліна Пилипенко. 10 липня була зафіксована найвища температура повітря в місті за 80 років спостережень – плюс 40,5 градусів Цельсія. За нашими критеріями, надзвичайна спека – це 40 градусів і вище. Найближчим часом ми очікуємо 40-41 градус. Аліна Пилипенко говорить, така температура триматиметься ще два тижні. Скільки вдасться зекономити, вимкнувши кондиціонери, залежить від потужності пристроїв, каже енергетик Віктор Ношкін. Кондиціонер – це є тепловий насос. Із всіх сьогоднішніх, скажімо, істочників, це найбільш економний прилад. Ну, якщо кондиціонер там на одно приміщення там до 20 метрів, і він, якщо інвертерний, то максимально там буде брати там 700-800 ватт в годину. Про ситуацію в енергосистемі розповідає начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Ми в області, яка генерує в 10 разів більше, ніж використовує, енергосистема у нас стабільна, ви ж графіки бачите, так? 0-0, і все включається, все виключається. Що можемо, то робимо, у нас немає проблем з виконанням постанов. Згідно з розпорядженням Кабміну, заборона на використання кондиціонерів діятиме до 31 грудня 2024 року. Для бізнесу вона поки має рекомендаційний характер. Нагадаємо, обмеження для органів виконавчої влади та держпідприємств почали діяти з 7 червня 2024 року. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.